Тренування присвятили Міжнародному дню боксу, який відзначають 22 липня. Участь безкоштовна. На Фоському бульварі з 8:30 збираються охочі долучитися до тренувань. Усього 22 людини. Починають з розминки м'язів рук та ніг. Мета одна, щоб діти, їх батьки виходили на вулицю і займалися спортом. Бо є дуже велика проблема не тільки в нашому місті, але взагалі, коли ціла така прокладка спортсменів, вона уходить в минуле, бо люди не бачать, що спорт підтримується. Далі приступають до практичних занять. Відпрацьовують удари та стійки. Тренування проводять боксери федерації Дмитро Плішаков та Євген Кушніренко. Спочатку демонструють усі рухи один на одному, потім допомагають спортсменам повторити їх. Є определені тонкі моменти. Є певні тонкі моменти. І ось ними ми з учасниками поділимося. Це буде і стійка, і правильне доведення плеча, і захисні дії. Бокс, він найголовніше вчить не бити, він вчить не пропускати удари. Відповідно цьому ми навчимо людей, щоб максимально людина змогла захистити себе, захистити свою сім'ю, бути впевненим у собі. Допомагає демонструвати вправи батько-тренеру Руслан Кушніренко. Хлопцю 15 років, у боксі з дитинства. Розповідає, цей вид спорту зацікавив не одразу. Раніше я дуже хвилювався, ну і боявся. А зараз я вже виходжу як до своєї квартири. Я вже привик виходити на ринг і боксувати. Для мене це як життя вже. Я постійно займаюся, у мене якраз батько тренер, і я постійно займаюся з ним спортом у дворі. Ну, кожен час, коли у нього немає роботи чи справ. Далі складніше. Після вивчення рухів надягають спортивні бинти та боксерські рукавиці. На цьому етапі відпрацьовують основні удари – бокові, прямі, нижні та способи їх уникнення. Річна Катерина Спиридонова займається боксом рік, тому нового тренування для неї мало. Дівчина знає усі основні удари. Це прямий удар, боковий та нижній. Це, звичайно, корисно, бо для тих, які тільки почали займатися, це, база, на якої потім буде повністю строїтися вся кар'єра. Тренування тривало 1,5 години. У федерації боксу їх планують зробити традиційними і влаштовувати щомісяця. Всі спортсмени отримали медалі та грамоти за участь. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.